Противник не припиняє терор Нікопольського району. В ніч росіяни вдарили з важкої артилерії по Марганецькій громаді. Агресор туди випустив близько 10 снарядів. Внаслідок цієї атаки люди не постраждали, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зранку ворог цілив ракетами по Дніпропетровщині. Одну вдалося збити над Кам'янським районом захисникам з повітряного командування «Схід». Також на ранок було гучно у Синельниковому. Там після ракетного удару пошкоджено інфраструктурний об'єкт, приватні будинки, навчальний заклад та приміщення банку. За попередньою інформацією від голови Дніпро-УВА Сергія Лисака, жертв немає.